5 років тому під обстрілами градів у Краматорську трагічно загинув вінницький правоохоронець Денис Жембровський. Щорічно рідні, друзі та колеги вшановують пам'ять загиблого воїна. У 5-ту річницю від дня його загибелі усі близькі Дениса зібрались в обласному главку поліції. Це було друге відрядження Дениса Жембровського до зони АТО, де він ніс службу по забезпеченню охорони громадського порядку разом із іншими бійцями Вінницького зведеного загону. Коли під час обстрілу ворожими градами в Краматорську 10 лютого 2015 року він загинув. Денис готувався до заступання на службу. Він, якщо мені пам'ять не зміняє, о 20-й годині мав заступити на об'єкт по забезпеченню охорони його. І це було під час підготовки на території нашого розташування. В той час відбувся обстріл, і в цілому місті Краматорськ загинуло в той час 17 чоловік, в тому числі і Денис. Денис був одним із найдосвідченіших офіцерів. 17 років він присвятив службі в органах внутрішніх справ. Він був одним із добровольців, які першими відправились на схід України. Саме в цей день на бойовому посту від влучання мінометних уламків він загинув. З початку війни, на жаль, забагато загинуло наших побратимів, як хлопців, так і дівчат, які щиро хотіли змінити життя і, не задумуючись, віддали його за наш комфорт, за наш мир, за наш спокій і краще життя. Щороку у день загибелі Дениса Жембровського колеги, побратими та рідні загиблого офіцера зустрічаються, аби вшанувати пам'ять про нього хвилиною мовчання та покласти квіти до його могили. Софія Матвіюк, телеканал Вінниччина.